Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі колеги! Сьогодні з вами поділюся інформацією стосовно снігової плісняви. Я читаю рекомендації різних агрохімічних компаній і часто дивуюся, ну невже не можна щось нового вивчити і опублікувати? Практично в усіх інформація з одного і того ж підручника, причому з одними і тими ж граматичними помилками. Інколи тільки речення чи якісь слова міняють місцями і додають просто назви своїх препаратів, щоб вирішити ту чи іншу проблему. От і все. Але до суті речей мало хто намагається докопатися і мало хто дійсно хоче допомогти аграріям. Тому, що я хочу сказати, стосовно снігової плісняви, це захворювання, ви знаєте, воно є дуже небезпечним, воно може спричиняти загибель, повну загибель рослин або часткове враження рослин і в результаті знижуватися може врожайність. Що таке снігова пліснява і звідки вона з'являється? Її спричиняють збутники основних трьох чи трьох видів грибів роду фузаріум. В основному це фузаріум нівалі, але також ще там 2-3 інші збудників, які от в сукупності спричиняють такий вид захворювання. Коли воно проявляється? Воно проявляється при поєднання різних факторів. По-перше, це низька позитивна температура. Температура розвитку і поширення даного виду захворювання, оптимальна температура від плюс 5 до плюс 12 градусів Цельсія. При більш високих і відповідно більш низьких температурах даний вид захворювання не проявляється або проявляється дуже, дуже, дуже повільно. Наступний фактор – це висока вологість ґрунту і висока атмосферна вологість. У сухих умовах теж цей збутник не проявляється. Наступною третьою умовою – це відсутність сонячного освітлення. При прямих сонячних променях, при потраплянні сонячних променів, снігова пліснява практично не проявляється. Вона проявляється в умовах напівтемряви, тобто коли хмарна стоїть погода, от практично як зараз. І чого, власне, снігова пліснява? Тому що під шаром снігу сонячні промені не потрапляють або потрапляють дуже-дуже слабо. І там, де рослина саме знаходиться, якщо високий шар снігу знаходиться, сонячні промені туди не потрапляють, там напівтемрява. І от в оцій напівтемряві саме і розвивається, може розвиватися снігова пліснява. Утім, є ще і четвертий фактор. І якщо у вас навіть взагалі немає снігу, то ще рано радіти, що у вас не проявиться снігова пліснява. Снігова пліснява може проявлятися навіть, якщо взагалі у вас не буде снігу. Річ в тім, що четвертою необхідною мовою для прояву снігової плісняви це потрібні мікроподряпини, мікротравми на рослинах. Коли вони проявляються? Коли є листова пластинка, є листя рослин, і особливо, коли є вітер, і ці листя треться або об рослинні рештки, або об замерзші грудочки ґрунту, або об кригу треться це листя, з'являються мікроподряпини. І от через ці мікротріщини, мікроподряпини, саме і проникають збутники снігової плісняви. Коли якби за часом проявляється цей, в який період проявляється снігова пліснява? В основному 90-95% її проявляється у лютому і у березні місяця, тобто наприкінці зими і на початку весни. А от тепер починається саме цікаве. Коли нам розказують в агрохімкомпаніях, на своїх лекціях, семінарах, і практично в кожному каталозі ви побачите рекомендації, що треба протруювати насіння від снігової плісняви. Тому що її збутники снігової плісняви, вони навіть на насінні можуть зберігатися. Ну, по-перше, колеги, на насінні снігова пліснява практично не зберігається. Тому що там
там зберігаються фузаріози, але вже фузаріоз колоса там, ну, може, може інші види захворювань може будуть зберігатися на насінні, але ніяк не снігова пліснява. Снігова пліснява, як я сказав, це рослинні рештки і ґрунт. Але коли, звичайно, насіння потрапляє в ґрунт, який заражений збудниками снігової плісняви, то ви скажете, так, воно вражується. Але ефективність будь-якого протруйника за самих навіть сприятливих умов, ви всі самі прекрасно розумієте, це один місяць, не більше. І враховуючи те, що снігова пліснява проявляється у нас наприкінці зими, на початку весни, то скажіть, будь ласка, який протруйник зможе захистити від неї? Ніякий. Не існує протруйників, які б захищали від снігової плісняви. А ви скажете, ну що, виходить, агрохімічні компанії нас дурять, брешуть. А я вам скажу, ні, не брешуть. Вони просто застосовують грамотний маркетинговий хід. Оскільки ті діючі речовини, які є в протруйниках, вони насправді знищують цей патоген, але за умови його прояву в осінній період. А в осінній період проявлятися снігова пліснява і зараження може відбуватися, ну, не більше, ніж на 5%. Отже, ефективність протруйників становить 5% максимум, не більше. Тому сказати, що вони неефективні, не можна. Вони ефективні, але надзвичайно мало ефективні. Тому не надійтеся, що протруєння насіння збереже ваші посіви від снігової плісняви. Жоден протруйник цього не зробить. Тепер, по-друге, коли вже рано навесні нам починають розказувати за фунгіцидний захист, або навіть з осені кажуть, треба фунгіцидний захист робити, щоб захистити від снігової плісняви. Ну, та ж сама картина. З осені це абсолютно неефективно, а навесні це теж неефективно, того що ефективність будь-яких фунгіцидів, ви самі розумієте, це плюс 15 і вище градусів за Цельсієм. А за таких температур збудник снігової плісняви вже сам по собі не розвивається. А при більш низьких температурах, коли розвивається збудник, застосування фунгіцидів вже неефективне. Тому ніякий фунгіцид не зможе перешкодити розвитку снігової плісняви, дорогі колеги. Тому не думайте, що от фунгіцид захистить. Деякі починають якби умнічать і казати, от де є снігова пліснява, обов'язково чекайтеся фузаріоза колосу потім і так далі, і так далі. Тому що і то ж фузаріум, і то фузаріум. А я вам скажу, що так, це гриби одного роду фузаріум, але це різні види грибів, і вони розвиваються при різних температурах. Той фузаріум, який спричиняє снігову плісняву, і фузаріоз колоса, приміром, це абсолютно різні види фузаріози, які розвиваються при абсолютно різних умовах. І, ну, це не означає, що раз є снігова пліснява, обов'язково буде фузаріоз колосу. Тому не треба вводити людей в оману, колеги. Але теж мене питають, так чи потрібно взагалі фунгіциди, ну, там, де була снігова пліснява? Я вам так скажу, потрібно. Але не від снігової плісняви, а від наслідків снігової плісняви. Річ у тім, що там, де була снігова пліснява, вона спричиняє відмирання листя, відмирання рослин. А на відмерлому листі уже потім можуть розвиватися інші види збудників, інші види збудників. Ну і сама по собі рослина ослаблена, і вона більш вразлива іншими видами захворювань. Тому фунгіциди потрібно вносити там, де була снігова пліснява, але тоді, коли вже настануть відповідні температурні умови, тобто плюс 15 і вище, і відповідні умови по вологості будуть причини застосування саме фунгіцидів. Тому фунгіциди застосовуйте, але вже не від снігової плісняви, а від послідуючих хвороб, які будуть приходити. Це от такі рекомендації. Але при температури плюс 15, плюс 17 і вище градусів, сам по собі збудник снігової плісняви не виживе, він гине. Тому майте це на увазі. Особливо, коли підсушується вже ґрунт, вже поверхня ґрунту стає підсушеною, тому снігова пліснява гине. Що ще потрібно зробити? Потрібно зробити вичісування посівів. Тобто зробити боронування, ну, насамперед це зубовими боронами, робиться боронування і вичісуються відмерлі
відмерло листя, тому що на цьому листі, я ж кажу, на наступний рік це у вас буде резервація збутників снігової плісняви на вашому полі. Щоб цього не допустити, якомога більше намагайтеся вичесати і за межі поля вивести і спалити це вже відмерле вражене листя. Також регулювати або запобігти поширенню снігової плісняви можна, ну, на мою думку, в основному двома шляхами. Це підбір сортів, стійких сортів, тому що різні сорти мають різну стійкість до снігової плісняви. Тому що у кожного сорту є вони мають різну товщину покривельних тканин. І чим менше ця товщина покривельних тканин, тим краще збутник проникає в рослину. Тому що ця рослина швидше травму від тертя з кригою чи з рослинними рештками отримає, і збутник краще буде проникати в рослину. Тому підбирайте стійкі сорти, і тоді це найкращий буде захист. Другий такий важливий момент – це не допускайте переростання посівів вашої озимини. Якщо у вас будуть перерослі посіви йти взиму, то і чим більше рослинної маси утвориться, тим, звичайно, збутнику краще і легше буде проникнути в саму рослину. Рослини не повинні бути дуже слабими, але й не повинні бути дуже перерослими. Тому, якщо у вас перерослі посіви, то майте на увазі, що там найбільше буде снігової плісняви. І ці посіви обов'язково треба буде навесні вичісувати, ну, боронування робити. Це основне, що я хотів сказати. Також, колеги, я хочу нагадати, що різну додаткову інформацію я часто публікую, розміщую в групі на Фейсбуці, яка також називається «Український агроном». То можете додаватися в цю групу, там я, зокрема, публікую інформацію корисну не тільки від мене, але й від інших моїх колег. Також про свої семінари, де коли я провожу про виїзди, ділюся інформацією, ну, таку термінову інформацію. Ви теж можете подивитися саме на Facebook групі «Український агроном». А так, я дуже дякую вам, що дивитеся ці відео, що задаєте питання. На жаль, я не зможу на всі відповідати питання, але на основні я все ж таки намагаюся робити ці відео. І щоб хочу зробити, щоб, знаєте, якийсь внесок для вас хочу зробити і для розвиток нашої країни, щоб у вас все ж таки підвищувався врожайність і зменшувалися ваші втрати. І щоб ви процвітали. Будете процвітати ви, будемо процвітати і всі ми, і вся країна буде процвітати. Я вам бажаю гарного завжди настрою, бажаю вам процвітання, рясних Божих благословінь і до побачення.